пожалуйста, не брось і в штрафні свої ворота голи своїми руками. Не... У нас сьогодні відбувається фінальна частина нашого турніру, який називається «Дружба Кап осінь-2024». Туди війшли команди «Зірочки-1», «Градіськ», «Псьол», «Омільник» і команда «Харов». Сьогодні побажаю, щоб виграла дружба між командами, а хто перший, другий, покаже це поле. Правильно чи ні? На полі поважати друг друга. Судейство я прошу, щоб п'ять було чесне. Ну, я думаю, що буде теж порядок. Ми постійно граємо в таких турнірах 8+1. Ми команда з села. Трішки є кадрові проблеми, то ще рознобій. Сьогодні у нас двоє 11-го, троє 13-го, троє 14-го. Сам турнір у нас іде по 2011-му. Тому чуть-чуть тяжеловато, менше категорії конкурувати старшим. Ну, в принципі, ми зону зіграли в Градівську. Всіх обіграли і вже попали в фінальну частину цього турніру. Як ви думаєте, хто сьогодні здобуде кубок перемоги? Ні, однозначно ми приїхали за першим місцем. Вашу команду «Зірочки» перший раз бачимо. Ми з ними ще ні разу не грали. По ігрі доволі таки непогана команда. Скажімо так, ми з «Радіськами» грали. Сильна теж команда, тобто 2-0 обіграли. Ну, я думаю, що ми посражаємося в будь-якому розкладі, бой дамо. А тут переможе сильніше і, скажімо так, вже в даній ситуації вже трошки нам легше, що ми таку відстань зробили 100 кілометрів, що ми вже в будь-якому розкладі ми вже в призах. Так що ми вже довольні своєю командою, своїми результатами. Очікування в тому, що наша команда приїхала сюди не перший раз і участвує в різних турнірах. І є великий тренер з Градиська, в кавичках можна сказати, Григорій Сьомін, який дуже любить футбол, який поважає футбол і возить таких маленьких футболістів і учить їх навчує. І в турнірі в цьому участвували не перший раз. Градиськ вигравав в цьому турнірі. Як і програвав. Було четверте місце, було і награждено. А що тут сказати? Участвувати треба, грати треба. Я желаю своїм малим футболістам, так як і всім, просто удачі і всього самого грам, а виграє той, хто сильніший. Як ви справляєтесь з нервуванням? Просто дивлюся за прекрасною грою. Дякую вам. І все. Дуже враження хороше, емоційне, тому що дві сильних самих, мабуть, ці сильні команди. Будемо сподіватися, що наші зірочки переможуть. Я бачу, ви дуже така схвильована, напевно, гра була дуже напружена. Так, перший тайм прийшов нормально, напружений.
але думаємо, що на другому ми одіграємо. Треба вже! Віримо в перемогу. Віримо. Ура! Кращий тренер нашої першості ми написали з повагою Григорій Віталійович. Кращий гравець нашого турніру відкритої першості Забинівської громади з футболу є Князів Максим. Команда Чолків. Кращий воротар нашого турніру Паркоменко назад. Вадик, ну ти держиш марку просто, я не слышу. Молодець. Красавчик. Марку просто держиш. Кращий бомбардир турніру за підсумками двох тижнів – це Ляв Артем. Молодець. Кращий гравець команди «Харол» – Манжос Сергій. Манжос Сергій, будь ласка. Кращий гравець команди «Градис» – Вітер Іван. Кращий гравець команди «Зірочки» – Підгорний Денис. Кращий гравець команди «Псьол Плюс» – Наліпа Андрій. Третє місце посіла у нас команда «ФК Градис». Будь ласка, капітан. Друге місце у нас посіла команда, яка гостеприимна, да? Команда «Зірочки». Ви його заробили чесно, а медалі роздасте. Та що? Давай.